Запит на вільне володіння українською мовою зростає. Як це зробити ефективніше, знає гостя, яка вже є у нашій студії, Лариса Тінтулова, телеведуча і тренерка з ораторського мистецтва. Пані Ларисо, ми завжди раді, знаємо, що у вас є дуже багато методик, які можуть допомогти нам зараз впоратись з таким запитом. Отож, з чого краще починати, на ваш погляд? І взагалі, чому у людей існують ось ті такі, ну не знаю, хвилювання, можливо. Хтось хвилюється, а хтось просто не може, а хтось не може переступити той поріг. Вітаю наших глядачів, запит прийняла, я вже ваша постійна гостя така. Давайте почнемо з того, що наразі є такий спікер-клуб зі спілкування українською. Він працює щовівторка, абсолютно безкоштовно, можна долучитися, поспілкуватися на практиці. Чому зараз це так важливо і чому багато людей, тих, хто хоче зараз перенавчитися, а точніше просто спілкуватися вільно українською? Тому що з'явилася потреба ідентифікуватися, приєднатися до нації саме через мову, через мовлення. Можливо, вивчення мови писемної українською – це складний процес. І це дійсно потрібен час на те, щоб володіти там пунктуацією, синтаксисом, розширити так свій словниковий запас, щоб ти міг вільно дописи складати і писати грамотно. Так? Але зараз саме попит на те, щоб взагалі у побуті спілкуватися. І тут є, крім того, що ось я вже аналізую не так з голови, а аналізую за результатами моїх учнів, які до цього спікер-клубу ходять. Ну, це зараз онлайн спікер-клуб, тому що, ну, на жаль, ми у такий час зараз живемо. Але онлайн, і він міжнародний, є із Торонто, є з Ізраїлю, є з Німеччини, є з усієї України. І я в них на першому занятті, коли ще лише люди долучаються, я в них питаю, а чого? Чого ви хочете від мене? Вони кажуть, перше те, що так, от найперше це самоідентифікація. Я хочу бути зі своєю нацією. Це перше. Друге, дуже у багатьох є діти. І ось тут постає питання. Я хочу допомагати своєму синові робити уроки. Одна з учениць каже. І хочу, щоб він грамотно говорив, тому я з ним хочу спілкуватися. Інша, взагалі російськомовна, каже, я ніколи до 50 з гаком не говорила українською, але в мене є онуки. І я хочу їм починати читати. Я хочу їх долучати. Так, я хочу їх долучати. Такий запит є. Є професіонали, які звертаються до цього спікер-клубу і кажуть, що розумієш, мені дуже хочеться почуватися не просто комфортно, а компетентно поряд зі своїми учнями, які спілкуються українською вільно. А чому я не можу, якщо в мене дві вищі освіти? Але ось тут головна проблема, з якою мої учні стикаються. Це я вам висвітлила те, що зараз відбувається у попиті, у запиті, так? Але є проблеми. І от ті, хто, можливо, починав, перші кроки робив, натикався, наштовхувався на ці підводні камені. Найперше, це те, що потрібно робити одночасно кілька справ. Людині, яка була російськомовна, а зараз хоче спілкуватися швидко українською. Перше, вона перекладає подумки. А це, до речі, можливо, і мінус. Перекладає подумки. Друге, вона добирає слова. Шукає у своєму власному словниковому запасі, шукає відповідні слова. Третє, вона хвилюється. І вона намагається справити враження, бо потрібно тут і зараз. І на тебе дивляться. І тому той, хто спробував публічно зразу в професійній сфері і зіштовхнувся з такою проблемою, він зрозумів, що я був некомпетентний, можливо, мені було ніякого. І я тепер треба побороти мені, той стрес. Так, тепер мені незручно. І от я тоді кажу, то приходьте, у мене можна помилятися. От в нашому спікер-клубі найголовніше два правила – це безпека, щоб ви були там, де безпечно. І друге – у нас можна помилятися. От як добре. Можна спробувати, так. Тому оце найголовніше. Мозок перенавантажений під час того, що людина думає однією мовою, а говорити їй потрібно іншою. Це може бути в будь-якій мові. Та хоч англійська, хоч іврит, хоч німецька і таке інше. Ми з цим стикаємося. Який найдієвіший спосіб? Що можна зробити? Це перше – я навіть такий робила невеличке таке опитування в Фейсбуці, в Інстаграм. А назвіть способи, як ви вважаєте, які найшвидше приведуть нас до результату вільного спілкування українською, саме спілкування побутового. Я давала там читання, читання вголос, читання про себе, давала слухання аудіокниг. Це я зараз перелік веду тих способів, які наші глядачі можуть спробувати, власне, самостійно, не звертаючись взагалі нікуди, а якщо вони прийняли таке внутрішнє рішення, я хочу сам ідентифікуватися до своєї нації через мову.
читання, аудіопрослуховування, пісень, казок, книг, що вам до душі, так? Потім я давала живе спілкування, отак, як ми зараз це робимо з вами, у побутовому такому дружньому колі, де вам не скажуть, а оце не так, ага, чому ти там, і таке інше. Четверте, те, на що можна звернути увагу, це дописи робити. Ми сьогодні всі публічні у Фейсбуці, в Інстаграм, ми робимо сторіз, ми викладаємо все, що можемо, тому можна спробувати писати. І, можливо, ще якщо хтось може додати якийсь іще власний спосіб, то мої учні додали. Я написала ще, можливо, ви щось вигадаєте або знаєте. Вони написали переклад. Угу. Перекладати. Так, ну, це взагалі перекладати, як у школі. Школі. Так, я не знаю, можливо, в школі, я давно навчалася, але у нас була така хвилинка, коли на швидкість вчителька давала нам з російською перекладати на українську. То була моя улюблена справа, тому що хотілося швидко, і ти шукав, справді швидко шукав, добирав слова. Оце такі 4-5 способів, які може кожен з нас спробувати дома і себе, власне, протестувати. А як у мене виходить? Щодо першого способу читання. Я казала, що важливо вголос. Чому вголос? Ну, Юль, як вважаєте? Це якби ви взяли там книжку і про себе почитали. Ну, таким чином же це краще, ніж чому? Просто читати. Ви ж теж словниковий запас поширюєте, але чому вголос? Тому що чуєш себе, чуєш свій голос, чуєш, як ти говориш, яка інтонація, який наголос ставиш взагалі. Так. Тобто це краще працює. Найважливіше ніж про себе. Звикнути до того, що ти звучиш по-іншому. Так, так. Ми ж звикли, що ми звучимо російською або англійською, або ще тою мовою, якою нам зручно. А українською незвично. І коли я відкриваю рота, і виходять слова, які мені, моєму вухові, ну якось мені ще незвично, то краще спробувати вдома. Почитайте вголос. Добре, якщо є діти, онуки, якщо є, ну, зараз таку історію розкажу, яку мені учні розповіли. В родині є суперечка. Чоловік хоче спілкуватися українською, дружина не готова. Вона каже, що мені важко перенавчатися, таке інше. Він звернувся в кінці заняття, каже, дайте друзі пораду, як мені можна її долучити. Бо мені нема з ким, це ми ще про це поговоримо, створення спільного кола мовлення. Ну так, треба ж з кимось спілкуватися. Так, тому звичайно. Що коли ми робили отаке опитування, я робила і казала вам, зробила, то найпопулярніші способи з усіх 5, які я назвала, це було саме живе спілкування. І, як думаєте, ще один який? Щоб ви обрали? Ну, аудіо, мабуть. Ну, чи може фільми. Можливо, фільми. Фільми, слухання. Так, перегляд фільмів, слухання. Так. Ні. Написання дописів. Дописи. Сьогодні соцмережі все ж таки лідирують, тому що ми всі, ми там майже живемо відсотків 50 свого часу, якщо не більше. Тому ось це такі найкращі способи. І от він звернувся до нас, повертаюся на кілька речень тому, звернувся, як можна. І ми шукали способи, як можна людину, яка не вмотивована, як їй можна долучити. І ми там, хтось казав, давай, може, ти там їй можеш запропонувати якісь там кошти. Ми вигадали, що давайте так, як коли ми вивчаємо іноземну мову, будь-яку. Нехай в родині буде година, або півгодини, або 15 хвилин, яка присвячена лише спілкуванню українською мовою. А за це ви можете подарувати спільну прогулянку з дружиною, можете піти кудись разом, ви можете помити посуд. Тобто я щось же роблю заради того, щоб переступити, вийти з власної зони комфорту, то і ви можете це зробити. То найголовніше триматися, тобто довгий час протриматися. Так, тому якщо є в родинах ось така ситуація, що дуже часто мої учні кажуть, що Лариса, класно, що у вас є, ну але це лише година. У вівторок одна година з 20-ї за Києвом до 21-ї, а більше нема де. І багато, наприклад, людей тих, хто вже виїхав давно з України, хто давно не спілкувався і за кордоном нема такої мовного середовища. І вони кажуть, що найголовніше – це те, що нема з ким, нема де. Тому, якщо в родинах є така суперечка, можете спробувати ось таку справу. І це ще взагалі я їм так докину вже, вибачте, така, бачите, яка красна мова. Це добре. Докину ще один, я їм вигадала, кажу, давайте так, у кого взагалі немає з ким спілкуватися, ось вдома, ви, можливо, з кимось переписуєтеся у Вайбері, Телеграмі, там десь ви щось дописуєте, так? І завжди пишемо там, пальчиками, але ж то довго, і іноді так, мені потрібні окуляри, бо в мене вже довжина руки не дуже велика. От, тому, якщо ви, ну це так, якщо
себе не зобразити, та не образити. Тому, якщо ви пишете, спробуйте усвоїти аудіоповідомлення. Української мови, так? Натиснули і наговорюєте те, що ви хотіли там, бажаю тобі доброго дня, там, мамо, вітаю тебе. Тобто навіть з тими, хто взагалі в іншій країні. Ви можете спробувати просто попросити, от я зараз. Ну, починати, мабуть, треба з коротеньких речень. Ну, так. Спочатку так, нехай буде. Ну, ми починали взагалі з такої цікавої вправи. Я там вигадувала якусь таку. Я взагалі люблю ігротехніки, тому що дорослі ми інші. Ми по-іншому навчаємося. Наші діти не хочуть вчитися, а дорослим так взагалі важко. То я вигадую якісь через ігри. То я там їм давала вправу, і потрібно було кожному певну кількість фактів про себе. Ми починали взагалі з розмови про себе, як в будь-якій іноземній мові. Ми вчилися розказувати про що люблю, не люблю, хочу, не хочу, що роблю. Потім ми шукали якісь яскраві події, хоча такий час, що їх дуже важко було знайти. Але я намагаюся на заняттях надихнути людину, дати їй зрозуміти, що хоча б на одну годину ти знову людина. Ти не воїн, хоча б на одну годину. Так? Тому ми шукали якісь позитивні моменти, враження, які у кого були. Багато ж хто за кордон поїхав, і вони ділилися. Вони кажуть, це іноді як психотерапевтична кімната, а не спікер-клуб. Але так, ми говорили про міста, в яких ми живемо. Моє улюблене місце на землі. Взагалі не місто, а взагалі місце. Бо зараз змінилися пріоритети. І багато хто зрозумів, що те моє там крісло чи диван, то моє було улюблене місце на цій землі. Так, потім про що ми говорили? Про улюблені фільми, книжки. Тобто ви обираєте теми, напрямки і починаєте. Я, знаєте, ще хотіла запитати, у вас дуже багато запитів різних. Хтось хоче професійно говорити, так, і вдосконалюватись, а хтось не може пригадати навіть деякі коротенькі речення, бо давно вже говорив українською. Як ви їх об'єднуєте і чи можете переходити від простого до складного завдання протягом цієї години? На першому занятті у нас з Ізраїлю спочатку почав займатися чоловік, йому понад, за 50, а тихенько хтось йому поза камерою постійно підказував. Я постійно казала, зараз двійку поставлю, хоча я не вчителька, хто там вам підказує? Він каже, то дружина, але вона соромиться. І потім вже за кілька занять вони теж почали разом. От їм було складно. Тому що понад 20 років вони з Харкова, але давно виїхали, їм було складно. А хтось приходив, наприклад, були з Миколаєва, але переїхали там зараз на Західну Україну, хтось спілкувався вільніше. Але немає такого, розумієте, це саме спікер-клуб. Там можна помилятися, можна добирати слова, так, якісь російською, якісь і англійською йдуть, і в рітом йшли, німецькою, чим хочеш. Але якщо ти не починаєш, то в тебе й не виходить. Угу. Треба з будь-якими запитами треба йти. Так, і от ми так цікаво, у нас була така історія теж. Я давала там на одному занять, давайте почитаємо вголос, кожен на наступне заняття принесіть те, що вам подобається. Може, уривок з якогось твору, оповідання, може там вірш. Дуже багато Ліну Костенко брали, багато Шевченка, багато сучасних. От, до речі, що мене вразило, цікаво те, що поети сучасні, яких ми навіть не знаємо, тих, що прийшли з Фейсбуку, з Інстаграм. І люди шукають, так, шукають і добирають такі вірші. І от вони розказували, загубила свою думку, говорила про те, що ми знайшли цікаву гуморезку. І я вашим глядачам раджу, Павло Глазовий, гуморезка про корову, язик і мову. Клас. Пошукайте, почитайте, так, мала бідна, да, це моя проблема, там є така проблема у моєї корови, мала бідна язика та не мала мови. То ми сміялися і так якось актуально і по-новому, що ми навіть на двох заняттях повторювали і ще раз, тому що ми розуміли. Пані Ларисо, я так сподіваюся, що люди будуть до вас долучатися, приєднуватися, тому що ціла година з 20 до 21 кожного вівторка можна абсолютно безкоштовно приєднуватись і вчити мову, спілкуватися. А в спілкуванні мова завжди розкривається по-іншому. Тим більше люди з різних країн, і з України також, і це справді може нам допомогти. І знайти той осередок, з яким було б приємно спілкуватися. Пані Ларисо, дякую вам дуже. Мирного неба нам усім. Дякую нашим глядачам. Бажаємо. Так, до Дня перемоги. І ще один день. Звичайно, так всі дуже на це сподіваємось. І зустрінемося вже у середу о 13:30. Тож дивіться телеканал «Відкритий», програму «Фреш». До побачення.